Робити щеплення дітям треба, стверджують лікарі. Чи робити їх – право вибору батьків. Серед тих, хто підтримує планову вакцинацію – хмельничанка Ганна. Вважаємо, що це правильно – щеплення дитині, щоб дитина була здорова, як має йти в садик. Я вважаю, що це правильно. Після доволі важкої реакції на одну із вакцин у старшого сина, мама двох дітей Світлана вирішила, молодшій доньці не робитиме жодних щеплень. Причин, через які я не роблю, насправді безліч. По-перше, це якість вакцин, за яку у нас в країні, на жаль, ніхто не відповідає. Тобто, якщо, не дай Боже, ускладнення, фактично людина залишається один на один зі своїми проблемами. По-друге, це втручання в імунітет. У Хмельницькій міській дитячій поліклініці запевняють, усі вакцини, які у них є, перевірені та якісні. Є нюанс. Дитина, це є індивідуально, вона мусить якось відреагувати. Хтось досить добре переносить, тобто ні температури, не порушення апетиту, не порушення сну. Хтось може і мати температуру, хтось може почервоніти. Це суто індивідуально. Проблема, каже медик, в іншому – у недостатній кількості вакцин. Нині забезпечені необхідними для щеплень препаратами лише діти віком до року. В нас поступала необмежена кількість вакцина проти кашлюка, дифтерії, плевця, поліомієліта, гемофільної. Також поступала на недостатній кількості, як би нам було треба, це вакцина проти кору, краснухи, паротиту. Значно складніша ситуація зі старшими дітьми. На жаль, в нас вже майже другий, а може вже третій рік, немає вакцини, яка називається АДПМ. Тобто вакцина, яка складається дифтерія та плевець. От оця група населення, оці діти, вони в нас, на жаль, вже 3 роки не отримують ревакцинації. Ні в 6, ні в 14, бо держава нам, на жаль, не надавала. Нині область 100% забезпечена лише оральною поліомієлітною вакциною. Вакцини ж БЦЖ, яка дається новонародженим проти туберкульозу, на Хмельниччині нема від початку року. Проти гепатиту Б – вже 3 роки.